Ну що, друзі, ми продовжуємо 21 лютого на календарях, і сьогодні, як ми вже говорили, відзначається Всесвітній день екскурсовода. Саме ці люди наділяють якимось сенсом прості туристичні подорожі. Тож сьогодні в нас в гостях Андрій Бурлай, екскурсовод. Доброго ранку вам кажемо. Доброго. Андрій, розкажіть нам, будь ласка, коли ви вирішили зайнятися екскурсоводською діяльністю, коли ви вирішили зайнятися туристичним супроводом, що саме вас надихнуло? Наявність одної конкретної людини у потрібний час, у потрібному місці. Добре. Історія досить заплутана, але разом з тим дещо і смішна. Почалося все із того, що повернувшись з армії, я став на біржу праці. З біржі праці мене відповідно відправили на Мукачівський замок працювати по очистці ровів. Грубо кажучи, сміття, яке накидали там туристи, треба було забрати і хоч якось, щоб воно було більш-менш красиво. Пройшло перших 3 тижні такої роботи, тоді, до речі, це було досить непогано заробітна платня, бо платили нам десь 600-700 гривень за ці 3 тижні, що дорівнювало на тим часом майже 80-90 доларів. Угу. Ну, в принципі, чому би і не спробувати. Перший раз так пробував, другий раз так пробував. І от уже під кінець другого терміна, це було зимою, от приблизно в такий час, тобто в лютому місяці, до мене підходить жіночка і каже: «А де тут у вас екскурсоводи?» Ну і тут ти згадав про свою історичну освіту. Ні, все було ще трошки смішніше. Я подивився направо і наліво і побачив, що немає ні там екскурсовода. Сказав їй, щоб вона почекала ще хвилин десь 15, і екскурсоводи підійдуть. Ще через 15 хвилин вона підійшла до мене і знову спитала, де екскурсоводи. Я знову подивившись направо і наліво, зрозумів, що нікого немає, попросив ще. Ти рятував репутацію замку. А вже коли на третій раз вона до мене звернулася, то я вже сказав їй, що я проведу екскурсію. Ну, і картина була, мабуть, для неї вельми епічна, бо я був небритий, я був у старій своїй армійській кепці і у формі, і в дуже сильно заляпаних кирзаках. Ну, але... все-таки грязюка була. Але я провів екскурсію в кінці неї, в принципі, по тим часам вона була дуже тривалою, мені дали 100 гривень. Коли я сказав, що зараз знайду здачу, бо коштувала тоді екскурсія по замку 40 гривень, мені сказали: «Ні-ні, ви заслужили». І після того, кладучи вже гроші в карман, я подумав, що це робота, на якій можна заробити. І далі воно вже якось саме собою закрутилося, і багато моїх сокурсників теж цим зайнялося, так що якось воно склалося, що вже ціла, ну, називаємо так, компанія. Складалася гільдія, свій цех екскурсоводський. Добре, ну так, ви детально нам все це розповіли. Випадок просто вирішив от вашу долю. Чи задоволені ви тим, чим ви зараз займаєтеся? Ну, поки що так. Поки що. Я не знаю, як буде в майбутньому, але на даний момент мене все задоволює. Розкажіть, будь ласка, от про складнощі цієї професії. Плюси ми поговоримо та так. Плюси. По-перше, ти можеш побачити світ в прямому сенсі цього слова, бо ти можеш багато де подорожувати. Знову ж таки, ти можеш зустріти дуже багато цікавих людей, побачити їхній погляд на життя, тобто почути від них про їх погляд на життя, дізнатися багато чого нового. Із мінусів серйозних, іноді тобі треба вставати так рано, що нікуди вже не хочеться йти. Або повертатися, додому екстремальними способами, наприклад, зупиняючи якихось далекобійників і так далі. Що, м'яко кажучи, не дуже приємно. Або чекати дуже пізнього поїзду. Ну чекай, а послухати історії життя далекобійників, це ж так цікаво. Це, напевно, збагачує екскурсоводську діяльність потім оповідями. Ну, дивлячись, які далекобійники, і які в них історії з їхнього в лапках життя. Тут я ж не знаю, всяке буває. Іноді можуть розказувати і справді щось цікаве. Іноді навіть цікавляться тим, де можуть відпочити самі вони у нас. Угу. Але іноді розказують таку бредятину. Ну, не без того. Про переваги професії. Тобто ми почули, можна побачити світ. А ще? Ще? Ну, в принципі, і це також немало важливо, вона не є нормованою. Тобто я знаю, що я можу заробити гроші, і при цьому я впевнений, що мені не потрібно буде вкалувати цілими днями зранку до вечора на якійсь монотонній роботі. Вона не монотонна. І в результаті цього, якщо в тебе є хоча б певні навички і знання в голові, то ти можеш їх прикласти і для себе на користь, і для людей. Ну, якщо люди їздять до нас, то значить їм подобається. Угу. Якщо
говорити про наших закарпатських туристів, про людей, які приїздять сюди, що їх вабить. І от про туристичні потоки, зокрема, розкажіть, в яку пору найбільше туристів, що хочуть побачити. Замок Паланок – це само собою, якщо це Мукачево, але екскурсії, думаю, проводити по цілому Закарпаттю, якщо не помиляюсь. В принципі, є два чітко виділених сезони. Це так званий високий сезон, який триває десь із квітня місяця, відколи сакури зацвітуть, і десь по жовтень місяць. Тут, коли як складеться, іноді раніше, іноді пізніше. А другий сезон – новорічний так званий. Тобто від десь числа 25 грудня і десь числа до 20 січня. Далі йдуть такі міжсезонні, в які іноді взагалі клієнтів немає, а іноді вони є. Ну тут коли як складеться. Стосовно місць, які туристи хочуть побачити у нас по Закарпаттю, само собою, якщо це брати околиці Мукачева найближче, то їх цікавлять, окрім Мукачевського замка, ще зараз центр міста. Іноді вони можуть собі дозволити кудись з'їздити на монастир, наприклад. І, в принципі, іще санаторій Карпати і Чинодіївський замок. Оце от ближня, так би мовити, територія і те, що цікавить їх в Мукачевському районі. А якщо по Закарпаттю, то самі розкручені точки – це якісь термальні басейни, Берегово, Косино, і, знову ж таки, поїздки десь в Ужгород, десь уже в гори на Лумшорські Чани, наприклад, або на підйомнику Пилипець, або на Синевірське озеро, от таке от. А в нас на Закарпатті є чимало, насправді, точок, які можна побачити. Як взагалі правильно, раціонально планувати собі екскурсію? Чи варто прагнути все ж таки у всіх місцях за одну поїздку побувати? Це неможливо. Для того, щоб Закарпаття оглянути більш-менш повно, треба потратити тут кілька місяців. Враховуючи, що це неможливо, треба зосереджуватися принаймні на самому цікавому, або навпаки складати такий тур, який буде нетрадиційним. То іншими словами, якщо у тебе був тур традиційний, там Мукачево, Ужгород, ті ж самі термальні джерела, і людям він уже приївся, треба скласти наступний тур, якийсь більш оригінальний. Там сплав по річкам десь по Тисі, там ловля якоїсь форелі, спуск до якихось там бункера, наприклад, на лінії Арпада і так далі. Те, що їх може вже зацікавити, бо вони цього ще не бачили. В принципі, отак от і все. От ми неодноразово із Євгенієм, коли десь в центр виходимо, от він бачить туристичну групу і каже: ох, я напевно теж буду водити екскурсію. Ну що, вийшов, набрехав тут. По-перше, чи люди це можливо? Так, люди і так не розуміються. Бароко, ренесанс, пізня, ранні. Які розумні слова, знає мій колега. По-перше, чи це можливо? По-друге, чи доводилося колись вам от щось видумовувати на ходу? Іноді, якщо мене задають якесь питання, на яке я не маю відповіді, я стараюся відповідати дуже просто. Я не знаю. Ага. Бо це найпростіше. Це на підсвідомому рівні у людині закладено. Вона сприймає брехню за тембром голоса, за поводженням, за якоюсь емоційною реакцією. І коли ти брешеш, люди це бачать. Може, і не зразу зрозуміють це на підсвідомому рівні. Але потім в результаті і відгуки про тебе будуть поганими, і щось вони потім тобі, як це сказати. В нашій роботі немаловажливо таке поняття, як сарафанне радіо. Вони скажуть своїм якимось родичам, друзям, ті передзвонять іще комусь, в результаті у тебе з'явиться клієнт, якого ти би міг і не мати. Тому знати, скажімо так, розповідати так, щоб було цікаво, це, звісно, важливо, але брехати в нашій роботі – це собі дорожче. Я зізнаюся, одного разу біля Ужгородського замку, коли лише поставили ось цей матч із князем Лаборцем, я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Я теж. І до мене якраз, в мене була туристична група, і я абсолютно не тямила, хто це є. Але вони дуже очікували на відповідь. І, знаєш, у мене було два варіанти, що це або Лаборець, або Арпад. Сказала, що це Арпад. Я не вгадала. Трошки помилка. Так, але мені насправді дуже соромно. Я відразу виправилася, оскільки підійшла у замку до знаючих людей, кажу, скажіть, будь ласка, звичайно, так, щоб не чули туристи, тому що це ж як-не-як підрив авторитету. Так, мого, але от зізнаюся, не пишаюся цим, але довелося мені ось так імпровізувати на ходу. Чи імпровізуєте ви, я вже чула. Імпровізація не залежить від брехні. Якщо мені задають питання, на яке я можу дати відповідь, але яке не входило в основну програму, це вже імпровізація, відповідь на нього.
Тобто, грубо кажучи, якщо ми йдемо, наприклад, по місту, і мене питають, а який національний склад у населення у міста? Це не було в програмі, але я даю її чітку відповідь. Або, знову ж таки, мені задають питання, а знову ж таки, а хто будував, от, наприклад, цю будівлю? Я кажу чесно, я не знаю, але я можу уточнити, якщо вам таке цікаво. Якщо людині дійсно цікаво, я знаходжу того, хто це знає, просто йому пізніше якимось способом передаю цю інформацію. До речі, от ми підійшли до питання, наскільки часто туристи задають безглузді питання? Безглузді? До речі, надзвичайно рідко. В абсолютній більшості випадків запитання адекватні, мабуть, теж на підсвідомому рівні люди розуміють. Але бувають випадки, коли справді задають абсолютно дурні. Чи згадаєте? Ну, скажімо так, так от сходу просто згадати якийсь хрестоматійний випадок досить складно. Ну, наприклад, їдеш ніч в місті і таке питання, давайте зупинимося, мені треба якісь там речі прикупити. Ніч, всі хочуть спати, група в 30 чоловік, одній людині ні з того, ні з цього щось там захотілося. Ну, само собою, тут вирішує правило в більшості, ну, як так? Або комусь там, от я їхав у тур, бо мені треба було цього побачити, воно тут у програмі є, а ви кажете, що ми там не будемо. Кажу, ну, вибачте, мені в програмі таке не записувало, у нас нема такого по таймінгу, ми просто не встигнемо наприклад. Все роздивити. Ну, наприклад, по дорозі із Мукачева до берегу є село Гать, де продають різноманітні продукти з ближнього закордону. Досить популярна туристична точка, особливо для тих, хто такої точки в себе немає. Ну і, звісно, бо відносно дешеві ціни. І тут така зупинка традиційно для того, щоб там прикупитися. Але бувають випадки, коли ми спішимо і не можемо там зупинитися. Особливо це стосується вечора, бо треба встигнути на поселення, поїсти і так далі. Давайте зупинимося, кажу, ну не можемо. Ну давайте, я приїхала сюди тільки через це і так далі. Купити пачечку порошка прального. І от це от іноді просто вибиває з колії, ти не знаєш, як людині це пояснити, тоді доводиться заявляти, що у нас в програмі такого немає. Якщо є претензії, прошу, звертайтеся, але зараз будемо робити так, як написано в програмі. Буває, що люди нарікають. Буває. Ну, в основному, все ж таки, люди більш-менш адекватні. Є іноді, і це щось більше стосується чоловіків, вони завжди хочуть свої 5 копійок вставити. Вони стараються щось показати себе на фоні всіх інших, що вони дуже розумні, в результаті виходить все зовсім навпаки. От, знаєте, мені б хотілося, щоб ви сказали, яким має бути екскурсовод. От кілька таких накидочок, тобто, можливо, розпочніть з характеру. От, ваш флегматичний, мені здається, ідеально підходить. Я ж не перший день з тобою знайома, ну і все ж таки. Ну, як би виразитися, екскурсовод – це в першу чергу якраз можливість імпровізувати. В багатьох дуже випадках це сильно виручає. А у нас багато людей старається зазубрити, заучити щось і від цього відштовхуватися. Це не врятує. Це не те, що не врятує, це іноді може поставити в дуже неприємну ситуацію. Ну, це вже розповідь одного з моїх туристів, як вони були у Петербурзі, вже, по-моєму, чи третій, чи четвертий раз, і ще до війни. І каже, їдемо по тому ж самому маршруту, екскурсовод той же самий, ну тут, а по каналу вони їхали на кораблях, ну тут щось там сталося і перекрили один канал, вони завернули в сторону. І каже, таке програма, як на платівці. І не знає, що розказувати, і все, воно по стороні їде, вона мовчить, вона видно, що паніка на обличчі у того екскурсовода. Заїхали назад, і вона знову почала як по платівці. Тобто це означає, що у неї є знання, але не є можливості ними оперувати, і вони дуже обмежені. Екскурсовод, в першу чергу, це широке коло знань, широкий погляд на життя, так би мовити. Бо як ти можеш людині пояснювати про наш край, про Закарпаття чи про Мукачево те ж саме, якщо ти про нього знаєш тільки те, що тебе конкретно колись цікавило. Ну, наприклад, я був танцюристом. От я знаю, що у ці підворотні якісь там танцклубу, ти підворотні там учать знову ж таки співати і танцювати. А далі я нічого не знаю. Де тут можна сходити, щось купити, там, поїсти, випити і так далі. Це подібне. Також необхідна інформація, яку надають екскурсоводи. Закономірно. В кінець екскурсії зазвичай треба показати під час екскурсії, в кінці екскурсії, де люди можуть щось собі прикупити. Наприклад, зараз в центрі міста, відколи відкрилося сільпо, це зручно сказав, що от тут от супермаркет, а раніше ж треба було показувати. Там магазин, там магазин, там магазин. В цьому магазині ви це можете прикупити, в цьому це. Всі зрозуміло, зрозуміло. Отут ви можете каву випити, отут ви солодкого можете з'їсти і так далі, і тому подібне. Щоб туристи
Ну, скажімо так, свій вільний час могли використати максимально раціонально. Тут іноді складається зовсім по-іншому, але це вже залежить від них. А в мене ще одне питання. Як зацікавити туристів, як ви це робите, як знайти підхід? Чи бувають такі туристи, яким от не цікаво, просто що написано, видно по ним? Ну, скажімо так, бувають прецеденти, коли людям не цікаво, але в цьому винні, і це може прозвучити дуже банально, але вчителі в школах або викладачі в університетах. Якщо вони подають інформацію сухо, люди мають предвзяте ставлення до даного конкретного випадку. Ну, тобто, історія, вона ж така сумна, там нічого цікавого не може бути. Коли ти подаєш її так смаковито, цікаво, люди часто міняють свою думку і в кінці кажуть, та, ми вас спочатку не слухали, але потім, от, прислухавшись, во, ви молодець, та, отак от і тримати далі. Бувають і випадки зовсім протилежного. Люди, які приїхали сюди по якійсь конкретній причині, наприклад, на корпоративі і просто напитися, їх не цікавлять екскурсії, їх головне завдання – випити. Вони це говорять відразу, чи ви розумієте? Ні, це зрозуміло по їхньому стану, бо зазвичай ще по дорозі вони встигають непогано так випити. У мене вже були прецеденти, коли із Косина, виїжджаючи на поселення в Пилипець, туристи білоруські, правда, добре, що не наші, загрузили 4 ящики горілки. І 2 ящики вони якраз до Пилипця вже випилися. Ну, півтори... дорога була довга. Ну, хай 2 години. Ну, як ви зрозуміли, професія ця абсолютно нелегка. Треба імпровізувати постійно, треба бути обізнаним, не лише якусь екскурсію завчити, а обов'язково знати все, невідомо, які обставини можуть скластися, і як сильно треба буде імпровізувати. Так, ми дякуємо вам за те, що сьогодні завітали. Вітаємо вас зі святом. Прощаємося з нашим гостем. Нагадаю, Андрій Бурлай у нас був у гостях, екскурсовод. І про його професійний день ми сьогодні говорили. Ну, а ми вам бажаємо кльових і цікавих подорожей, екскурсій. Прощаємося із гостем, але не прощаємося із вами.